У Дніпрі пенсіонер підстрелив кримінальника. У такий спосіб дідусь помстився бандиту, який тривалий час погрожував і йому, і сусідам. Терпець урвався після того, як 33-річний зухвалець із камінням в руках накинувся на вдвічі старшого за себе чоловіка і пошкодив йому легковика. Вгамували хулігана кілька гумових куль із мисливської рушниці. Із пораненням ніг нападника забрали до лікарні, а пенсіонер, якому тепер загрожує тюремний строк, спілкується зі слідчими. Він у нас на районі бандюга найголовніший. Вор, наркоман і п'яниця. Постоянно ходить з ножом. Затероризував весь район. Бояться люди вийти навіть із дому. Коли я взяв ружьо, я говорю, ну ти коли прекратиш, що ти тут твориш? А? Я тобі сказав, я не тільки твою машину поб'ю, я і тебе зарежу, і твою сім'ю виражу.